постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Є одна легенда, пов'язана із київським «Динамо» та його найуспішнішим тренером. У молодості Валерій Лобановський мав руде волосся і прізвисько – Рудий Соняшник. А вже згодом, кажуть, завжди хотів мати у команді рудоволосого футболіста. Так, у радянські часи в команді грали Кузніцов, Бессонов, Михайличенко, після повернення у 90-ті – Максимов та Гусін. Цей футболіст, якби йому довелося грати під орудою Метра, без сумнівів став би одним із його улюбленців. У Віктора Циганкова є усе, що любив Лобановський. Розуміння футболу, працелюбність, відповідальність. Готовність пожертвувати особистими амбіціями заради результату команди. І, звісно, руде волосся. Цей рудий соняшник зійшов на землі обітованій. Віталій Циганков, батько Віктора, також грав у футбол. Був воротарем у Ниві з рідної Вінниці, в Стрийській Скалі, а потім у десятку ізраїльських клубів. Там і народився Віктор, а до школи пішов уже в Вінниці. Віктор Циганков досі вважає Вінницю рідним містом. Жив тут до 7 класу, поки не перейшов у школу «Динамо». Через 3 роки десятикласник Циганков уже їде на збори із головною командою і забиває ворота Скендер Беу. Кар'єра Віктора в «Динамо» розгортається дуже швидко. У 18 він уже грає за першу команду. Як у чемпіонаті, так і в Лізі чемпіонів. Тут у дебютній грі проти «Наполі» віддав гольову передачу. Робота з м'ячем на швидкості і мислення. До прийому м'яча він вже знає, що з ним потрібно робити. Вітя може віддати гостру передачу, може і сам завершити атаку. Для атакувального гравця це важливо. У нього хороший удар. Улітку 17-го Циганков забив 3 голи у ворота Карпат, ставши наймолодшим автором хет-трику за всю столітню історію київського «Динамо». Тоді стало зрозуміло, що Ярмоленка можна відпускати. На правому фланзі «Динамо» з'явився новий король. А у 20 років Циганков отримав капітанську пов'язку. Ти заслужуєш. Більше я нічого не говорю. Він щось там питався сказати, може, і все вийти. Ще через рік став найкращим гравцем сезону УПЛ за системою гол плюс пас. За сезон 18 забитих м'ячів та 11 асистів. Це так багато демонструє насправді, що мені здається, коментарі тут зайві. У сезоні 19-20 – 25 балів за системою гол плюс пас. Ще через рік – найкращий бомбардир «Динамо» в золотому сезоні імені Луческу. Поки Віктору виповнювалося 25 років, він уже увірвався до списку найкращих бомбардирів «Динамо» за всю клубну історію. На сьогодні Циганков – найрезультативніший рудий в історії київського клубу. Я думаю, що пора вже замахнутися на щось в Європі. Насправді, в Ігора Суркіса не було вибору. Циганков на власні очі бачив, як один суперталановитий правий вінгер пересидів у Києві. Тому хотів спробувати власні сили в Європі якнайшвидше. Підписав контракт із агентством рідного брата Пепа Гвардіоли. І навідріз відмовився продовжувати контракт із «Динамо». Тож, за півроку до завершення дії чинного договору, боскиян продав півзахисника в іспанську «Жорону» за 5 мільйонів і 50% від наступного трансферу. Я дуже сумую вже за всіма, за Україною, за «Динамо» Київ. І бажаю тільки перемог і всього найкращого. Українці ж підкорювали топ-ліги задовго до Циганкова. Шевченко був найяскравішою зіркою серії А. Воронін оформлював хет-трики у Бундеслізі. Зінченко був невід'ємною цеглиною у побудові неймовірного «Ман-Сіті» архітектором Гвардіолою. От тільки в Іспанії якось не клеїлося. Чигиринському не пішло в Барселоні. Лунін завойовував безліч трофеїв із Реалом, але робив це здебільшого із лави запасних. Коноплянка і Швед Севілью не підкорили. Кравець забив 5 голів, але зірок також не сягнув. Однак цього разу було усе по-іншому. Ще донедавна «Жирона» не асоціювалася із футболом. Більше із прекрасною архітектурою, яка, скажімо, у культовому серіалі «Гра престолів» перетворювала місто то на «Бравос», а то на «Королівську гавань». Багато хто стверджує, що саме трансфер Циганкова став тією цеглиною, яка дозволила Мітчеллу майже довершити побудову нової «Жирони», що зараз наводить жах на іспанську «Ла-Лігу». Значною мірою завдяки українському дуету. Розпочати погром Барселони – не проблема для наших хлопців.
Віктором у нас взагалі так якась є комунікація. В принципі, мені подобається, як він грає. Він такий гравічок в футбольному плані. З ним дуже приємно грати на футбольному полі, тому що він грає, так кажуть, по-футбольному. Він постійно тебе шукає, в тебе віддає. Я його розумію, що йому потрібно зробити. Виділяє Циганкова на полі футбольний інтелект. Зіграти простіше, але надійніше, як вчила радянська футбольна школа, то не для нього. Нестандартні рішення перетворюють звичайні атаки на вибухово небезпечні. Він постійно відривається від опіки, пропонуючи себе партнерам. Окрім цього, півзахисник почав набагато більше, ніж у «Динамо», працювати в обороні. Циганкова не має синдрому коноплянки. Втратив м'яча? Будь ласкавий, повернися і допоможи захисникам його відібрати. Працюю над собою, я ж кажу, що після кожного тренування додатково займається в спортзалі, і видно, що він так прибавив в масі і в цілому сильніший став на футбольному полі. Це йому десь допомагає. Судячи із усього, Циганков уважно прислуховується до того, чого від нього хочуть тренери. А ще в нього є риса, яка подобається всім наставникам. Віктор не тягне ковдру на себе і не шкодує м'яча для партнерів. Футбольний альтруїзм і повна відсутність зіркової хвороби. Це от про Циганкова. Не те, щоб я там вважав себе якимось досвідченішим чи лідером. Я виходжу, як і кожен, і роблю свою справу. Намагаюся робити її добре, щоб команда могла перемагати та наші вболівальники могли сказати, що ми зробили все для того, щоб перемогти. Але саме такий підхід до справи і робить Віктора Циганкова одним із найкращих українських футболістів. У відповідальний момент він завжди каже своє слово у збірній. Саме гол Циганкова приніс синьо-жовтим історичну перемогу над Іспанією. Він же забивав і іншим топ-збірним – Франції і двічі Німеччині. Ще один дубль у важливому протистоянні із Сербією. Всі голи б за збірну, а їх уже 11. Красиві, мов на підбір. А буде ще більше. Тренер – це той самий Ребров, який колись почав залучати рудого підлітка в основу «Динамо», Циганкову довіряє. Зараз Віктору вдається все. Жирона наче казкова попелюшка. Затьмарює всіх довкола, тішачи, зокрема, й українських вболівальників. Надіюсь, що швидше це все закінчиться і наші люди зможуть частіше посміхатися. Сам українець частіше посміхається завдяки ось цим двом. Літера «Л» після голу – то послання сину Леону. Дружина також вінничанка – Романа, або, як він її називає, Ромашка. Переїжджала до Іспанії уже вагітною. А щоб посміхалися якомога більше українців, Віктор не лише забиває голи та віддає передачі. До прикладу, передає автівки на фронт. Хочемо подякувати Артему Довбику та Віктору Циганкову за дання всього автомобіля. Разом ми переможемо. Слава Україні!